Закон про реінтеграцію Донбасу сьогодні повинні подати до парламенту. Повинен подати до парламенту президент Петро Порошенко. Документ розроблений Радою з нацбезпеки і оборони. Він визначатиме, яким чином Україна повертатиме окуповані землі. Як повідомив раніше заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб України Георгій Тука, альтернатива військовому шляху – це міжнародні миротворчі місії. На цю хвилину інформації стосовно реєстрації у парламенті закону про реінтеграцію Донбасу немає. Натомість відомо, що є два проекти постанов щодо скасування прийнятої напередодні судової реформи. І, як відомо, у такому разі спікер не зможе підписати закон, допоки депутати ці документи не розглянуть. Напередодні парламент ухвалив одразу дві реформи – судову і пенсійну. Голосування за пенсійну тривало 4 години, підтримали її 288 депутатів. Мінімальна пенсія тепер становитиме 1452 гривні. Загалом підвищені виплати отримують близько 10 мільйонів громадян України.